Вітаю вас у новому році на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Цей влог буде коротким підсумковим не тільки за минулий тиждень, але й за весь важкий 2020 рік. Отже, коротко спочатку про минулий тиждень, а загалом про підсумки року. Минулого тижня уряд провів декілька засідань. Фактично ухвалені документи, які дозволять продовжити дію деяких документів у 2023 році, термін яких спливав 31 грудня. Окремо хочу зазначити, що ми продовжуємо опрацьовувати результати функціонального аудиту, який проведено у всіх центральних органах виконавчої влади міністерств. Це важкий, кропіткий процес, дуже багато цікавої інформації. Я думаю, що скоро ми зможемо спочатку в вузькому колі презентувати ці результати, а потім вийти вже з результатами на широкий загал. Ну і окрім того, хочу зазначити, що фактично центральні органи виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України і виконують специфічні завдання, такі як комісії регулювання азартних ігор та лотерей, фонд державного майна, агенція розшуку майна та активів, наприкінці року провели декілька цікавих заходів, зокрема фонд державного майна завершив серію аукціонів, а комісія регулювання азартних ігор і лотерей майже виконала завдання в умовах бюджетного року, який був перерваний фактично, виконання планів було перервано воєнними діями. Ну і про підсумки року. В першу чергу, звичайно, в сфері реформи державного управління. У нас були великі плани, але 24 лютого внесла в них дуже суттєві корективи. Фактично, тільки влітку в напках Нацради відновлення ми повернулися до питання розробки пропозицій по реформуванню публічної служби. На виконання цих рішень було внесено цілу низку законопроєктів, зокрема, це відомий проєкт закону урядовий з приводу реформи оплати праці, який рекомендує запровадити грейдову систему, каталог посад і провести цілу низку змін в реформі оплати праці. Це нова редакція закону про службу в органах місцевого самоврядування, урядового, який так само було стверджено в першому читанні. І багато заходів, які пов'язані із набуттям України статусу кандидата на вступ в Європейський Союз. Зокрема, і ухвалення наприкінці року зміни в стратегію реформування державного управління. Я вже згадував функціональний аудит, він проведений в усіх ЦОВ і міністерствах, ми його опрацюємо, презентуємо. Ну і, звичайно, це заходи в рамках ОЕСР, це найбільша організація економічно розвинених країн. І те, що ми подали заявку до вступу цієї організації, те, що підписано договір про відкриття офісу ОЕСР в Києві, воно говорить про наші серйозні намери у подальшому поступі в реформі публічної служби. Загалом, який би не був важкий рік, які би не були виклики в Україні, державна служба, публічна служба і люди, які в ній працюють, зробили все для того, щоб вистояти і перемогти. Слава Україні! Переможемо!